В Україні може з'явитись культурний паспорт. Ідею його створення у Вінниці подали посланці громад, що входять в Асоціацію міст України. Вони з'їхалися на тематичну зустріч, аби разом вибудувати модель нової культурної політики держави. Ініціативи фахівців слухала Ростислава Заробінська. Вінниця відкрита для будь-яких культурно-мистецьких течій та ініціатив. Про це кажуть не лише її менеджери, а їхні колеги з інших регіонів. Загальноміські свята і розважальні програми стали візитівкою культурної Вінниці. Вони своєрідний іспит на здатність реалізовувати найамбітніші проекти, кажуть у мерії. Ми вже маємо проект «Мистецьке літо», в рамках якого відбувається понад 1100 заходів. І це і мистецькі вихідні, і бітва районів, і відкриті вуличні кінозали, і багато семінарів, і культурні резиденції, коли приїжджають саме з інших міст України, і ми робимо багато-багато саме культурних вистав відкритих. Досвід Вінниці планують використати для формування стратегії культурної політики України. Для цього до міста зібрались управлінці з інших регіонів, організатори мистецьких заходів в населених пунктах, що входять до Асоціації міст України. Ходять фестивалі, як вони організовуються. Не тільки побачити якби основну цю яскраву картинку, а самі ці всі організаційні моменти, що потрібно, яка підготовка, які нормативні акти, скільки це все буде коштувати. Тому що начальники управлінь – це в основному це менеджери, які мають знати всю цю кухню, для того, щоб жителі і міста Вінниці, і інших міст мали можливість приймати участь у гарних таких кольорових, яскравих культурних заходах. Коли підняли саме питання стратегічного планування, з'ясували, що Вінниця має дуже цікаві наработки в цьому плані. Ми маємо нову культурну основу розвитку міста, яка працюватиме до 2020 року. І ми маємо не лише на бумазі, на папері цей документ, а ми маємо вже абсолютно реальний результат. Учасники тематичного зібрання переконані, сьогодні країні потрібна якісно нова модель розвитку культурної сфери. Поштовхом для цього і мають стати зустрічі, подібні до Вінницької. Після них управлінцям легше сформулювати стратегію розвитку територіальних громад. Це сигнал Києву, столиці, щодо змін законодавчих. Це сигнали із міст, які стало вже чомусь називають провінціями. От. У вас золота, я бачу, провінція. Але попри все, саме тут, в цих місцях, народжуються генії. Саме в цих місцях народжуються цікаві ініціативи, на яких тримається загалом мозаїка української культури. Обмінюватися досвідом та напрацюваннями учасники зібрання будуть впродовж 2 днів. Завершиться захід презентацію культурної еволюції. Так назвали проект з мапування культурних ресурсів. Він передбачає розробку своєрідного паспорту, в якому, зокрема, проаналізують мистецьке середовище кожного регіону. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».